Творчі роботи на тему «Здорова дитина. Майбутнє країни» учасники надсилали з 11 березня. Оцінювали їх, зокрема, фахівці обласної організації «Червоного Христа», обласного департаменту освіти і науки та художник Леонід Томілін. Ми всі опікуємося тим, щоб дитина розуміла, чому треба робити – мити руки, бути слухняним, навчатися вдома. І таким чином отой час важкий перебути. Але в той же час, окрім навчання, діти ще малювали. Як вони розуміють, що таке коронавірус, як треба убезпечити себе, що треба пропагувати і взагалі бути здоровими. Скажімо так, робіт не так, щоб багато. Скажімо так, робіт не те, що багато, але доволі гарної якості, якщо врахувати, що найменша дитинка надіслала роботи 5-річна. І це абсолютно чудово. З іншого боку, це плакат. А плакат потребує якихось особливих правил. І ми враховували під час журі цих робіт. Дякуємо всіх тих діточок, які прийняли участь, і всі, кожна дитинка отримає свій приз. 36 робіт ми отримали і 15 в онлайн-режимі. На сьогодні представлено 51 робота. Ми обрали одне перше місце, три других, п'ять третіх, остальні дітки отримують призи за активну участь.